Дорогі українці, вас щиро вітає із Днем Конституції України Народний аматорський хор «Просвіта» Бережанського районного будинку культури під орудою Євгенії Біркової. За рідний край, за народ світ, за волю України, ми йдемо, йдемо, ми йдемо, йдемо. Спішить народ, спішить весь до повстанських лав. Що за свобод? Свободу свят піднесли світ. Прапорах спів невимовних спер. Сяй вам за
залиті небесні простори, нині присно й тепер. Це безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає, і зріє, і у велич не веде. Силу цю скритну вилю молитву, Боже, послухай, послухай мою. Серцем, устами, душею й ділами, край свій благословлю. Ой, та виведіте, та й виведіте мене на шабу могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, дай на свою країну. Те, чого справді не обирають, те, чого не продаси. Рідна я мене, земля святая, за шелом'яним єси. Боже, я імення не всує з пом'яним, в битву за тебе йдучи. Боже, я бій, це для мене останній, зброю ясною вручи. Боже, під милість твою прибігаю. Військо положене нашим, і брате, при злорожі мечі.